Є люди, які проміняли там якусь ручку чи клавіатуру на автомат, але вони готові стояти до кінця. Панков и еще один, да? И Паньковский. Вы тут вторите вдвох, вот 22 евро. Кожен, хто може захистити країну, має брати до рук зброю. Мені приємно, знаєте, що в перший день війни народні депутати встигли проголосувати потрібні законодавчі рішення про оголошення воєнного стану, а після цього дружненько з всіх фракцій стали в чергу для того, щоб отримати автомат. Наскільки я знаю, понад 100 депутатів взяли зброю і зараз інтегруються в різні батальйони самооборони. Якщо серйозно, то тут всередині нема такого відчуття страху. Страшніше було очікування. Оце безконечне, страшне очікування. Ми десь ми тут уже. Дякую. А вони не мають автомата. Це дуже добре. Є люди, які вже мають воєнний досвід, які є ветеранами, є люди, які проміняли там якусь ручку чи клавіатуру на автомат, але вони готові стояти до кінця. Я знаю, який величезний потенціал у українців є для повстанства. І сподіваюся, що після перемоги зможу написати історію цієї книжки. Nobody thought that this would how we would spend our weekend. Nobody thought, but now we're doing this, and it seems like the only important thing to do now. Дома сидеть и ничего не делать. Мы детей оставили на бабушек, а сами... We can't just live our ordinary lives, even if we are safe. So we have to do something.